День єднання відзначили і на стратегічно важливому об'єкті Дніпро-ГЕСі. Працівники підприємства зібралися біля машинного залу. Рівно о 10-й пролунав гімн та підняли прапор України. До всіх присутніх в онлайн-режимі звернулося керівництво «Укргідроенерго». Зазначили, що попри непрості часи, всі українські гідроелектростанції працюють у штатному режимі. Жодних збоїв у постачанні електроенергії в країні немає. Не панікуємо і забезпечуємо електроенергією нашу країну, людей, споживачів. Я дякую кожному з вас, хто в цей такий тривожний час зберігає спокій, працює віддано. І я хотів би сказати, як голова наглядової ради від імені всіх наших колег, що керівництвом компанії вчиняються всі необхідні заходи для того, аби компанія працювала стабільно і стало.